в поле через травму. Невдалий початок для збірної Вірменії і особливо для Роберта Арзуманяна. Про збірну не буде. Зараз непогано, можна пробувати удар! Реакцію непогано демонструє Владислав Стоян. І пішов, набираючи швидкість Озбеліс. Озбеліс поки що найкращий момент у збірної Вірменії мав. Активний і Казарян, і Озбеліс поки що найкращий гравці у збірної Вірменії. Простріл! І на місці Владислав Стоянов. Матчу зовсім іншого. Тут слід насолоду отримувати зовсім від іншого. Від напруги, від накалу. Продача в один дотик, падіння! А ми казали з вами, що другий тайм на нас очікує просто шалений. Хітарян віддає передачу. Вихід сам на сам. Треба забивати. Удар! Рятує Стоянов. Борозовський під оплески трибун забирає м'яч і розпочинає атаку збірної Вірменії. Хітарян тягне його, може віддавати праворуч на фланг. Ні, в один дотик на Мовсісяна. Мовсісян повертає не. Не вистачає техніки приборкати м'яч, інколи просто швидкості. Але поки що все, що для нього створюють півзахисники, Юра Мовсісян марнує. Тоді потрібно самим півзахисникам забивати. Зараз Хітарян віддає передачу на партнера. Ось і відповідь команди, яка грає в дев'ятьох. Подача! Відбилися. Треба ще зачепитися за м'яч та розпочати атаку, не випустивши його за лінію поля. Так і є. Казарян по флангу віддає на партнера. Той мчить, можна віддавати швидше у центр. Ні, на Мовсісяна. Пас! Мовсісян! Два! Але збірна Данії свій поєдинок ще проведе. Зараз момент. Можна вже остаточну крапку у матчі ставити. Удар! Стоянов врятує ворота. Ще одна спроба! Вищий воріт!